На камінці дрова їдуть. Тут загружено 1,5 складометра дуба і 1,5 складометра яблуні. Укладка плотна. Дивіться самі, як уложено. Длина дров 30-33 см. Попросили, це такий заказ, попросили наколоти не крупно. Це іменно такий заказ. Ми під заказ можемо зробити крупний покол, мелкий покол, середній покол. Ось так попросили зробити. Значить, дубок цей по 2500, сухенький, не трухлявий. І яблуня по 2000. Машинка самосвал, нікому ніхто не запрещає вигрузити вручну, щоб подивитися, як воно там внутрі. Їде на Іллічовськ, доставка 1300. Обща сума, яка, Паш? Обща сума. Обща сума з доставкою за цей об'єм дров 8000. На Іллічовськ це від нас десь 20 км, може десь 25. Рахуйте, скажіть, як це дорого чи недорого. Це у нас Одеська область, під Одесою. Такі ціни, отака укладка.